всіх сердечно вітаю на другому міжнародному форумі «Креативна Україна». І цього року ми хочемо сфокусуватися справді на тому, щоб об'єднати зусилля влади, бізнесу, громади в тому, щоб справді формувати державну політику у креативних індустріях. Si vous m'autorisez et me pardonnez en même temps à prendre un exemple français, mais parce que c'est celui que je connais le mieux, je vous dirai que les ICC représentent 58 milliards d'euros par an, ce qui est 7 fois plus que l'industrie automobile. Мета нашого форуму є отримати асиметричні відповіді і вийти за межі тих форматів, до яких ми звикли. In Ukraine, creative sectors are developing, as we all know, with impressive dynamism. Your IT sector is legendary, and the rest of the creative industry sectors are very rapidly catching up on earning a good international reputation. Індустріальна економіка, постіндустріальна економіка, і вже така креативна економіка. Ми, тобто, на шляху до неї, у нас є чітке усвідомлення консолідованої співпраці бізнес, влада та громада. Креативні індустрії – один з перспективних напрямів Міністерства культури загалом на дизайн, фешн, книговидавці. Ну, тобто, це фокус саме цього форуму. Literature is a very good platform and opportunity to use experiences from different fields, for example, design. We're very much involved in designing books, and a book is not only a reservoir of values, but it is also a product that can be beautiful and beautifully designed. Здібності дизайнерів абсолютно необхідні кожному підприємцю, кожному бізнесмену. Тобто ми підходимо до ось такої формули, що зараз фактично дизайнер стає рівним підприємцем, і підприємець має мислити і діяти так, як дизайнер. Модна індустрія вторая в мірі по обороту денег. У країни є дуже високі шанси зайняти тут лідіруюче місце або хоча б большой кусок этого глобального рынка. Ведь тот продукт, который производит украинская модная индустрия, он уже доказал, что он релевантен. And it's also really important for Ukraine to get involved in those international web networks, whether that's networks of hubs, networks of entrepreneurs, looking at Creative Europe, looking at many of the international programs that cultural organizations like the British Council and the Goethe Institute and the Institut Français are doing, so that Ukraine can get itself involved in those international networks. Креативні індустрії, як світовий тренд, є справді тим великим джерелом розвитку країни і її громадян. Українські креативники, а це і дизайнери, і програмісти, і артисти, і художники-аніматори, затребувані по всій планеті. В нашому культурному багажі є що показати іншим. Тому Україна має всі шанси стати креативним хабом Європи.